Мої. Це моя Ї. Мої люди, мої предки, мої нащадки. Мої думки, мої спогади, мої почуття, мої емоції, мої близькі. Мої, одним словом. Все це буква Ї. Цей проект народився з великої любові до української мови. Моєї особистої та моєї командою. Я спілкуюсь українською не з дитинства. Я сама родом з Кіровоградської області, і потім я виросла в Чернігові, тому українська прийшла до мене не одразу. Але останні, мабуть, років 5 – це моя мова. І я відчуваю, наскільки інакше звучить мій голос українською. Мій тембр стає більш ніжним, більш жіночним. Українська мова – це мій особистий захист, це мій Face ID. І вона одразу визначає, звідки я родом, хто я, в якій би точці світу я не була. Сьогодні ми багато говоримо про мову, і я вважаю це великим досягненням. Після довгих років утисків української, після того, як вона стала, так би мовити, немодною, непопулярною, сьогодні нарешті наше суспільство повертається до рідної української. І ось це повернення, яке сьогодні відбувається в суспільстві, воно для нас епохально важливе. Цей проект – це така собі експедиція вглиб нашого народу, вглиб нашої культури, яку ми розкриваємо за допомогою особистих історій наших героїв. І всі вони з різних куточків України. Коли я чую українську за кордоном, я відчуваю тепло і щем водночас, тому що мої люди, вони, звісно, зігрівають мою душу, але і нагадують про причини, чому українців зараз так багато розкидано по світу. Я сподіваюся, що, можливо, наш проект надихне вас почати розмовляти українською, а також наше наступне покоління, наші діти, будуть спілкуватись нашою рідною мовою. Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, мій звичний тренаж. Мої гантелі, турніки і штанги. Спортивна форма – гарне відчуття. Марудна справа – жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші. Дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу. І чемно попередить вас дозвольте, якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.